Україні триває війна. Запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися і на полі бою, і в тилу. Ми будемо скрізь стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких білі втрати поряд із вірою в перемогу. Ігор Олійник – відставний військовий та батько-одинак. Коли почалась війна, він залишив вдома 15-річного сина та стареньких батьків і відправився до військкомату. Події, які довелось пережити чоловіку, більше схожі на сценарій жахливого кінофільму. Але усе це відбувалось насправді. Ігору Олійнику 52. До 24 лютого він був відставним військовим. Жив і працював у Дніпрі. У перший день повномасштабної війни він став до лав добровольців. Вже за кілька діб боронив від ворога Харківщину. А 17 квітня в Ізюмському районі отримав важке поранення. Я свого друга толкнув, а сам не встиг отпрыгнути. Снаряд мені прилетів прямо під ногу і оторвав ногу ниже коліна. По ботинок оторвал. А потом так получилось, что мы все приняли бой. Раненый друг отполз к своим, потом пропал без вести. А я там остался, мне ветка на ногу упала, я не смог выползти. И так я остался без ноги лежать, а там уже российская армия продвинулась вперед, и меня отрезали. Ігор опинився у пасті. Вибратися з-під дерева, яке впало на ногу, не мав сили. Хтось із побратимів встиг накласти йому жгут, і це врятувало життя військовому. Але залишатися на місці означало померти. І от на вторі сутки утром я достав ножниці з бронежилета і відрізав ногу. Витащив її туди з-під ветки, посмотрел на неї, поставив її. Пополз туда в посадку, я понял, что мне надо выживать как-то, собирать воду, потому что обезвоживание было очень сильное уже. Ігорю вдалося сховатися у лісосмузі. Він ножицями розрізав пластикову пляшку і поставив її так, щоб у цей імпровізований посуд накрапав дощ. Вечером пішов дощ, і вже ночі я испытывал потребности в воде. И я с боков бронежилета, где швы по краям, с бронежилета высасывал воду. Я смотрю, что так мои стаканчики водой немного так набрали, все накапало хорошо. Я так в один посливал, и знаете, так пальчиком раз, и оно упало, разлилось. Блин, так было, мне так хотелось пить, и я разлил эту воду, понимаете. И я так опять поставил, и опять собирал. У холодному лісі, без їжі, води та ліків, важко поранений Ігор пролежав майже 3 доби. Зізнається, вже готувався до смерті. На треті сутки дощ закінчився. Ну, я зрозумів, що мені вже все, що я вже умру. А потім услышав, машина їхала російська, БМП, збирала трупи російських солдат. І так вони наткнулися на мене. Попав я в полон. Спершу пораненого та виснаженого Ігоря російський військовий хотів розстріляти. Він достав пістолет, приставив мені пістолет в лоб, говорить, ну, нічого личного, просто ти нам не нужен, і все. Ну, я на нього посмотрел, і він, ну, не вистрілив. Він убрав, говорить, не смог, видно, тому що так стріляти легко, а глаза в глаза, видно, він не смог. Ігоря та інших полонених привезли в покинуту будівлю. Там почалися допити і катування. Тортури росіяни влаштовували постійно. Намагалися дізнатися в українського десантника, скільки людей і яка техніка є на бойових позиціях Збройних сил України біля Великої Камишевахи. Тобто я дійсно не знав, що там знаходиться. Ну, значить, а у них слово «не знаю, не видел» такое не підходить. Коли допити закінчилися, напівживого Ігоря повезли спершу до Білогородської області, а згодом до Курська. У Росії лише на 5-й день бійця прооперували. Останні дні полону Ігор провів у лікарні у Сімферополі. Саме звідти його повезли на обмін до Запоріжжя. Коли от під'їхали до цього розбитого мосту в Запоріжжі, і там по низу на носилках хлопці мене перенесли, там по воді, там так було виложено, щоб по воді пройти. Тобто, ну, і коли я побачив український флаг, ну, хочеш, не хочеш, ну, наворачуються сльози. Ігор сам виховує сина і міг не йти на фронт. Але чоловік переконує, навіть заздалегідь знаючи про жахи полону та тяжке поранення, рішення б
не змінив. Мог не йти, тому що я отець-одиночка, как бы у меня несовершеннолетний син. Ну, как я могу, ну, воспитывать сына и рассказывать ему хорошие вещи, а самому сидеть дома и им же прикрываться? Это просто невозможно. Поэтому, когда у меня спрашивают, я говорю, ну, как бы я не то, что там не жалею, да, вот если вернуть все назад, вот, поступил бы точно так же. Катувати важко пораненого полоненого – це ще одне свідчення безжальності та цинічності російських загарбників. Нехай покарання знайде кожного, хто вчиняє такі страшні злочини на нашій землі. Юрій Мікшун із села Шестовиця Чернігівської області згадує, як 27 лютого у їхнє село зайшла російська техніка. Чоловік саме повернувся додому після робочої зміни. Він працював у місцевому аеропорту, розташованому неподалік від села. Того дня російські війська обстріляли аеропорт. Напарник Юрія загинув. Давайте послухаємо цю історію війни. Ну, у нас вона почалась з 27-го. Я тоді з роботи змінився, я працював в аеропорту. Тут в Шестовице. Работал в аэропорту. Приехал с аэропорта домой, поменял меня напарник. Часов 12 первый раз жахнуло, ну, как раз в аэропорт. Там был напарник, ну, напарник попал в больницу и там помер. Что меня поменял. Потом начала ехать колонна российских вояк. Ехала колонна, и у нас тут, ну, недалеко по окопам мы наблюдали, сколько ехало техники. Техники кошмар, что делалось. И все поехали по селу, по дворам, по под хатам, по под сараями. Стояла вся техника. Стояли, ходили они тоже с автоматами, приходили, заходили во дворы. Ходили, отбирали мобильники, кого били, кто, не, ну, кто заховал, кто остался. А так забирали мобильники во всех. И сына забрали, у меня забрали. И начали они стояли, ну, тут под сараями стояли и стреляли, бахали. Ну, людям некуда было деваться, там соседка на той улице живет. Так. Тоже ж они заховались в погреб, пришли до их хату, начали там жить. В хате. А они остались в погребе. Ну, их потом привели до нас, сказали, что живите тут пока, пока мы не уедем. Они сидели у нас тоже в погребе постоянно. И даже иногда, так, когда из погреба выходили, так у нас в хате ночевали. И тоже внучка была, да, дети были, детей было много. В погребе сидело 21 человек. Натягали туда матрасов. Ну, что было такое, одежи, тряпок, все, документы все с хаты повытаскивали, все поубирали. Ну, с хаты, что можно было принести, носили в погреб. Чтобы одеяло какое-то было, чтобы укрыться можно было чем. И так ночевали. Как только начинается бомбить, там уже они по часам, по одному времени начинали бомбить. Мы старались у погреб спрятаться. Ну и так как-то проходим. Ну, с автоматом ходили постоянно по 5, по 6 человек. В сенник я приходил, по сено туда прихожу раз. Там 6 человек в сене лежит. Позаматывали еще снег, помню, трохи полетывал. Позаматывали, лежит. Я подивився и пошел назад. Потом пришли, да, кажут, что идите уже по сенам, уже повставали. Пошел хозяйство, ну, коровам по сено ходил. Самое страшное было, когда он подъезжал до погреба, что там люди сидели в погребе, а он подъехал, пошли до самого погреба танком и чуть не наехал на погреб. Я выбежал на улицу, да, начал кричать, куда ты едешь, только полный детей, да, полный это. Они остановились, да, объехали городом, не поехали туда. Тогда было самое страшное. Одного застрелили на лугу, на поле. Товарищ тоже велосипедом поехал, где они его поймали, не знаю, как. Ну, застрелили, нашли. Велосипед лежал, и он застрелен и лежал. Ну, в ваш дом попадание было? Да. Ну, мы были тогда, у нас в хате было 7 человек. 7 человек, жинка собиралась эти коров доить, бороться. Только вышла,
И оно начало лететь. Ну, бахало, хорошо бахало. Мы вышли, в хату попало, выбежали на улицу, давай тушить. Ну, потушили, там 7 человек выскочилось, давай, чтобы была какая вода. Так позаливали, лестницу поставили сразу на хату. Да. Позаливали, ну, там потолок упал, там еле ходили уже. Ну, притушили, то, что начало гореть, там, потушили. И смотрим, у соседа там, ну, рядом, через огороды, сарай уже горит. А оно оттуда летело, потому что попало до соседа в сарай, потом в огороды, потом до нас в хату. И один еще туда, там дальше немножко, тоже вот возле столба упал. Во дворе была собака, как раз попала в будку. Собаку убила, в будку, это в кухне. Это, ну, крыльцо такое было, крыльцо упало, похилилось. Ну что, на утро. Утром это было уже темно. Утром давай выгребать весь мусор, весь хлам, шифер весь позлетал с крыши. Все повылетало. Собаку утром пошел, выкопал яму, да закопал ямку. Каким вы видите свое будущее и ваших детей? А каким? Внучка с дочкой уехали сейчас в Швецию пока. Какое будешь? Лучше я не знаю, что дальше будет. Лютий 2022-го. Найстрашніший місяць, який для багатьох українців і досі не закінчився. Саме тоді російська орда з усіх боків перла нескінченними колонами на нашу українську землю. Мирні люди не знали, чого чекати, і в страху намагалися рятувати дітей та стареньких. Майже через рік на вокзалах теж біженці. Лютий 2022-го. Десятки тисяч біженців на залізничному вокзалі. Усі в очікуванні евакуаційних потягів за кордон. Виїхати подалі від війни їм допомагають волонтери. А це січень 2023-го. Декілька волонтерів зустрічають черговий евакуаційний потяг зі сходу України. Із Харкова до Львова прибули майже 200 біженців. Людей, які тікають від російських обстрілів, привітно зустрічають волонтери. І одразу на пероні дають перші настанови. Це хто з талончиками? Ми двигаємося за синіми манішками. Йдемо по второй тунель, нікуди не сворачуємо. Їх в потязі записують і сюди передають відомості до пошти, і вони отримують одноразову допомогу. Взрослі 2 тисячі, діти 3. Від війни продовжують тікати пенсіонери та жінки з дітьми. Чимало людей приїхали з Дніпра. В Дніпрі така ситуація, ми зрозуміли, що треба вже далі їхати. Допоки люди у черзі за грошима, волонтери пояснюють, як дістатись необхідного міста. До Варшави, волонтерський центр, і там вам можуть допомогти ваші волонтери пересісти на передач. Зі страхом в очах після пережитого до порад волонтерів уважно прислуховується 70-річна Валентина Георгіївна. Много погибших. Та я чуть не погибла, магазин пошла, вони бахнули, осколки летіли. Хорошо, що пацан услышав, закричав, я успіла в магазин, в машину. Якщо б я там стояла, б фашисти так не поступали. Не гаючи часу, волонтери роздають одяг. Все нормально. Нормально. Ну все, тоді забирай. Що треба сказати? Пожалуйста. Теплу їжу. А сьогодні ти поїш. Добречко? Чи мама тебе погодує? Погодує, так. Давай, мама тебе погодує. Дякую. Нагріти їжу чи побути з дітьми. Так допомагає Лариса Ростиславівна. Вона і сама біженка з Миколаєва. На вокзалі у Львові була волонтерець перших днів повномасштабної війни. Мій вклад, що мабуть, ділаю. Воювати я не пойду. Не вмію, і сила не ті. Пані Лариса каже, найважче, коли про війну розповідають діти. Бо я це чую з перших уст. Зустрічаємо, вони показують, розказують, плачуть. Дітки, у мене бували дітки в кімнаті, вони кричать, вони бояться кожного стука. Так що дуже важко. Ну, треба допомагати.
Українським волонтерам на вокзалі допомагають іноземці. 3 місяці поспіль тут працює Джері із Каліфорнії, а йому вже за 70. Такий час, що я можу бути тут. Тут твориться історія світу. Я ніколи не думав, що це буде моїм життям. Я старий хлопець, але це дивовижно, що я допомагаю. Без перерви на відпочинок волонтери зустрічають евакуаційні потяги. Тут потрібна уже чоловіча сила. І так по кілька разів на день. Нам кожного дня потрібні волонтери, які можуть долучатися. Не ходити нам майже кожен день, а ходити там через день, через 2 дні, коли в них є можливість. Але фізична допомога нам потрібна завжди. Потрібна не лише фізична, а й психологічна допомога. Щодня на Львівський вокзал прибуває дедалі більше біженців у тяжкому психоемоційному стані. Кожен день у нас от деколи буває, що це цілий день, як вийшов в 9 годині чи в 8 з штабу, і ти практично до вечора працюєш. А деколи, навіть якщо в нас менша кількість психологів, то не завжди ти можеш одночасно надавати, скажімо, допомогу. Тобто хтось мусить чекати. Потім ти вже почергово по важкішому випадку. Нині на вокзалі в одну зміну волонтерять 20 людей, а треба вдвічі більше. Зараз не вистачає волонтерів через те, що дехто пішов з них на навчання, хтось з тих людей, які приїхали раніше, знайшов роботу, і в них зменшилась кількість часу, які вони можуть приділити волонтерство. На Львівський вокзал, окрім потягів, прибувають і евакуаційні автобуси. Люди їдуть і вдень, і вночі. Тому волонтери тут потрібні цілодобово. Дніпро теж зустрічає біженців. Більшість зі Сходу. Це люди, які дивом вирвались або з міст, розташованих на лінії фронту, або з окупації. Їх гостинно зустрічають волонтери. Для тих, хто залишився без речей, організували банки одягу. Пані Наталія прийшла до банку одягу зі своїми доньками, а в неї їх 4. Усі в пошуках теплих речей. Жінка ще в травні евакуювалась до Дніпра зі Слов'янська. Коли тікали від війни, часу на збори не було. Зимового одягу бракує, а купити новий грошей не вистачає. Тому дівчата ретельно перебирають пакунки з одягом. Вибрали плаття літнє, хоча літа далеко, але... Дівчатки собі приобрели, і курточку вибрали вже, да, залишилась шапочку і шарфик. Це лише один із банків одягу, які організували у Дніпрі. Працює він в одному із закладів позашкільної освіти. Речі приносять місцеві жителі. До поповнення асортименту долучилися і освітяни. Спільними зусиллями за тиждень назбирали майже 30 мішків одягу. Донька виросла і сказала, що... Це вже я точно не влазю і треба поділитися. Що принесла? Я принесла це пальто, курточку і там десь светри. Від початку роботи банків одягу їхні запаси поповнюються щодня. Наші співробітники прийняли участь. Вчора ми близько 250 кілограм доставили, сьогодні ще десь 250 кілограм речей. Це речі наших співробітників. Ми намагалися, щоб ці речі були ну, такі, що вже вони лежали і нікому не були потрібні, щоб більш-менш було воно таке пристойне і гарне, і щоб людям воно могло знадобитися зараз. Речі передусім віддають переселенцям. Светри, штани, спідниці і навіть шкарпетки та взуття. Це далеко не весь асортимент банку одягу. Великий попит на дитячі речі. Для дитини, бо все ж таки дитина росте, кожен день міняється і тому потрібно. У нас тут вже на сьогоднішній день майже 1000 кілограм одягу, якщо говорити в кілограмах. От знаємо, оскільки носимо його, перебираємо коробки, носимо, знаємо, що він важкий і знаємо, скільки його. Зібрали багато доброго, сучасного одягу. Нині у Дніпрі живуть більше 150 тисяч переселенців. Потреба у теплих речах дуже велика, адже попереду ще можуть бути морози. Велика подяка усім, хто допомагає на вокзалах та у благодійних хабах, хто безкоштовно віддає абсолютно чужим людям і своє майно, і своє тепло.
Разом ми переможемо. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.